приморські контейнери використовуються для перевезення вантажів, але останнім часом їм знаходиться широке застосування в будівництві. І зараз ви побачите найбільш незвичайні конструкції з контейнерів. Будинки Urban Rigger. У Данії старі морські контейнери перетворюються на бюджетне екологічне житло для студентів. Але найголовніше, для таких будинків не потрібна дорога земля, вони розміщуються прямо на воді. Пілотним майданчиком для проєкту стала міська гавань Копенгагена. Датська столиця зараз входить у десятку найдорожчих міст. Однак контейнерний будинок пропонує цілком доступне за місцевими мірками житло. Тут можна з комфортом проживати всього за $600 в місяць. Одна плавуча модульна платформа складається з 9 контейнерів, закріплених на бетонному понтоні. Надводна споруда являє собою житло для 12 студентів, кожен з яких має власну спальню, ванну, кухню, а так само доступ до спільного зеленого двору, невеликий причал для човнів, майданчик для купання і терасу на даху для барбекю. Статус вуглецево-нейтральних плавучі будинки отримали за рахунок живлення від сонячних батарей і теплового насоса, який використовує морську воду в якості природного джерела тепла. Зараз датський стартап планує побудувати свою наступну систему плавучих будинків з контейнерів в Швеції. Urban Rigger зацікавилися і компанії з Нідерландів, Великобританії, США та Китаю. Але успіх проєкту буде залежати від готовності міст відкрити свої прибережні води для таких екзотичних жител. Carol House – це ще один незвичний житловий будинок з морських контейнерів, який розробила і втілила в життя компанія Lotec. Він розміщений в районі Уільямсбург, Нью-Йорка. У проєкті використані контейнери, нарізані під кутом і укладені один на одного таким чином, щоб утворити по довгій стороні похилу безперервну лінію фасаду, за якою ховаються тераси. Усього для будівництва використали 21 морський контейнер. З боку тераси поверхи мають панорамне скління, а на головному фасаді з протилежного боку невеликі вікна. Розробники проєкту вже давно спеціалізуються на контейнерній архітектурі. Однак цей проєкт, за їхніми словами, виявився дійсно особливим. Метод підгонки і укладання контейнерів дозволив створити незвичайний дизайн будинку і одночасно уникнути перевитрати матеріалів. Басейни ModPools. Канадська компанія ModPools перетворює невживані морські контейнери в басейни, які легко встановлювати. Їхні розміри становлять 2,5 на 6 і 2,5 на 12 метрів. Конструкція контейнерів дозволяє встановити такий басейн навіть зі спа-зоною в лічені хвилини. До того ж, призначені вони не тільки для теплої погоди. Половина басейна легко перетворюється в гідромасажну ванну з підігрівом. Вода в ній може досягати 30 градусів, навіть при температурі повітря – мінус 10. Той факт, що басейни зроблені з контейнерів, означає, що вони мобільні, їх можна забрати з собою при переїзді. Щоправда, задоволення це не з дешевих. Мінімальна конструкція коштує $26,900. Гуртожиток Mill Junction. В південно-африканському місті Йоханнесбург спостерігається помітна нестача місць в студентських гуртожитках. Дійшло до того, що частиною студмістечка став старий млин, де під житло був перероблений величезний елеватор. Ця масштабна споруда вже кілька десятиліть стояла порожньою. Промислові підприємства стали залишати Йоханнесбург на початку 90-х, переселяючись в передмістя, сільську місцевість або навіть за кордон. І ось тепер старому елеватору знайшли нове застосування. При цьому споруда була значно перебудована. Усередині з'явилися перегородки між поверхами комунікацій, а в стінах були пробиті вікна для природного освітлення кімнат. Більш того, колишньому елеватору добудували ще кілька поверхів, а також розширили вже існуючі рівні. Досягти цього збільшення вдалося завдяки використанню морських контейнерів. В результаті елеватор перетворився в 11-поверхову будівлю Mill Junction, в якій 375 одномісних кімнат для студентів.
Така реконструкція обійшлася майже в 10 разів дешевше, ніж будівництво нового гуртожитку з аналогічною кількістю кімнат. Будинок Joshua Tree Residence. А от британський архітектор і художник Джеймс Уітакер запропонував проєкт контейнерного будинку під назвою Joshua Tree Residence. Особливість цього житла в тому, що розташоване воно в пустелі. Загальна площа конструкції з трьох спалень, кухні та вітальні становить 200 квадратних метрів. Контейнери, з яких складається резиденція, пофарбовані в білий колір, аби відбивати промені палючого сонця. Використання спеціального ізоляційного матеріалу дозволяє стінам не нагріватися днем і не давати замерзнути вночі. Інтер'єр виконаний в мінімалістичному стилі, де домінують білі відтінки, а помаранчеві меблі виступають в ролі яскравих акцентів. Будівництво Joshua Tree Residence почалося в 2018 році. Замовником є неназваний американський кінопродюсер.